От давайте. Руйнування церкви і руйнування центру. 62-й рік. Як то було? Ну, як то було? Звичайно, це руйнують. Люди якось виступали? Ні. Жаль, що не виступали. Ви знаєте, тут в нашій хаті, коли церкву після чого ще вигнув, ну, що час був, я в якому році забув? 62-й. Листопад 62-го. Зруйнував, ні. Але коли вивезли звідси монахів, 50 якогось шосту, не знаю. Ну, звідси забравши, а церкву почали руйнувати. Але до того в церкві, церкву відкрили. І в церкві був такий в Тернополі, був Добрянський. Він керував тою, що релігію, церквами керував, Добрянський був, який там на, в церкві середня, медальна середня церкві. Різдва Христова. Так, і туди сюди привезли, і приїхав Додик з Ужірни, священник. Між дуже гарно. Церква винаймала те, що от тато зробив, ніж там друга половина зробила, там ще сестра Шевчевича, і винаймав церкві. І Додик поселив ще тут в нас, Додик священник, з Кужирни. Але він, напевно, занадто порядна людина, трошки побув і не хотів бути, і назад поїхав собі до жінки, не хотів бути, церкву відкрили. Туди приїхала сюди родина Гіретів. І церкву Гірета. Ну, знаєте, я не хочу, що ще раді було на Гірети. Вони бідно жили дуже, там куча родини було, два сини, жінка, жінчина сестра, жінчина і сестра діти. Так. Може, вони бідували страшно. Ну, я на відносно самого Гірети, Петра Гірети, священника. А як він? Ти скажеш, дуже розумна людина, абсолютно. Ну, дорого така була. З ним приємно було. Між іншим, він нам, бо я скажу чесно, як я женився, то що ми туди в інституті на 5-му курсі, як то кажуть, по-совєцьки, розписався, знаєш. Ну, а пініше син народився, то мешкав, то він нам імпровізований шлюб давав Гірета і сина хрестив Гірета. Так що це дуже розумно. З ним чекав, бо він, кажучи, він закінчав ті заграничні та далі ті університети. Він був дуже близький знайомий з Костельником, якщо з. Гірета. От. І туди Гірета був в цій церкві і відправляв. І я до нього підійшов, а я працював при цьому інституті і знав, що ту церкву має то що ліквідовувати. Я до нього пішов, кажу, що ви знаєте що, підніміть людей, розкажіть людям, що мають зробити, щоб люди вийшли. Він побоявся. І от ніхто не вийшов. Значить тут бігали, ну там звинувачує, там архітект Багровець, то що дурниці. Вони бігали сюди, туди, кажуть, що вони то, що то робив парти, вони не винні, ті хлопці. І це, що каже, тут обігав, що вікна, там, скажімо, буду взривати, що, ну, взрива не було. Як вам сказати, церкву так підмінували, що так, вона, де пише, тих порох, ніць, а вона і що, ну, не, щіва і що, як то, знаєте, мертва, то щіва і що. Там, звіто, забув то, затикав звірні, ну, вони ходили, бо вони мали то, що вивозити, я не хочу виняти якусь. То була така система, партія то ліквідовища. Пліше казали, що того, щось забув, що казали, що школу, за цю спеціальну школу, писали, школу спеціальну, щоб до школи такі москалі ходили, що це неправда, то що, значить, скажи, що ви думали, до школи ходили. Цвинтар то ліквідували, я навіть не знаю, як його ліквідували, раз-два ліквідували, було то розп'яття, чудове розп'яття, було куди воно дівчатко, я не знаю. Мене часто дивувало, куди дівчатки в церкві вся. Бібліотека. Прошу. А бібліотека з церкви. Не знаю, теж. Не тільки бібліотека. Де лавки. Там лавки дубові. Мій батько робив ті лавки в тій церкві. Де вони дівчатки? Ну, то, що, де церкви, то ще дів, я не знаю. Не, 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 ну,